З початку війни у ЦНАП Дніпропетровщини надали вже більш ніж півмільйона адмінпослуг. Найбільш затребувані – соціальні. Зокрема, оформлення пільг та субсидії, статусу переселенців та держдопомоги для ВПО. Як працюють центри надання адмінпослуг у воєнний час та які сервіси доступні? У студії новин відкритого розкаже заступник голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Іванна Човний. Вітаю вас, Іване. Вітаю вас. Війна диктує нам нові правила. Як змінилась робота ЦНАП області в умовах війни і скільки працюють, скільки переведені в онлайн-режим, а скільки зруйновано ворожими ракетами? Нам з цього плану трошки пощастило. У нас немає жодного зруйнованого або виключеного там з приводу руйнувань ЦНАПу, всі в штатному режимі. На сьогодні у нас працюють всі наші точки доступу майже. У нас тільки з приводу того, що Віло-Михайлівка, вона перебуває в зоні бойових дій, там ЦНАП відключено, не працює. І не працює на ЦНАП у місті Дніпро, центральний, знаєте, що був в міськраді, його адміністратори переведені в два ЦНАПи, правобережжя і лівобережжя, ті, що в нашій правді та в Неоплазі розташовані. І вони працюють в штатному режимі. Також у нас не працюють три наші мобільні офіси, ті, що курсували по територіям Софіївської громади, Криворізької громади, і декілька відокремлених робочих місць, віддалених робочих місць, так званих ВРМів, також не працюють. А так, в принципі, всі ЦНАПи, всі 64 ЦНАПи у нас працюють, всі наші територіальні підрозділи працюють, і тобто, якщо так порахувати, десь близько 170 точок у нас відкрите, і вони всі працюють в штатному режимі. Щодо підтримки тих, хто відкрив двері переселенцям. Раніше заяву на компенсацію можна було подати тільки до органів місцевого самоврядування. Чи можна це зробити через ЦНАП і як саме? Так, на сьогодні у нас майже всі ЦНАПи приєдналися до урядової програми прихисток, ви всі знаєте про неї. Таким чином, якби ЦНАПи допомагають людям, що віддають переселенцям безкоштовно своє житло, отримати компенсацію. І таким чином люди можуть звертатися прямо до ЦНАПу, є тимчасово переміщені особи. Вони там, як я вже сказав, за допомогою соціальної громади можуть отримати одразу за один візит до ЦНАПу всі необхідні документи та всі необхідні послуги, податися на всі компенсації. І одночасно люди, що влаштовують себе переселенців безкоштовно, вони можуть там вже подати заяву, яку потрібно робити там кожен місяць на відшкодування, і там трошки більше за 400 гривень за кожну людину, що вони прихищують у себе, можна отримати за компенсацію від держави. Там просто виїзна комісія приїжджає до людини, дивиться, чи насправді живе в нього переселенці, а людина приходить до ЦНАПу, приносить правоустановлюючі документи, довідки тимчасово переміщених осіб, те, що в неї влаштувалося, і таким чином відбувається цей процес взаємодії і компенсації людини, яка прихистила в себе переселенців. В Україні оновлено механізм подачі заяв про зруйноване чи пошкоджене майно. Чи доступна ця опція у ЦНАП? Дивіться, у нас, перш за все, в Україні завдяки Мінцифрі у нас розроблений єдиний механізм – це застосунок Дія, в якому є прямо опція послуги зайти, подача кожного майна, заповнити форму, все інше. І таким чином наш адміністратор ЦНАП в кожному ЦНАПі допомагає людині самостійно за допомогою цього застосунку провести консультацію і покроково це все зробити. На першу частину відповідає, у нас близько 795 заяв подано на сьогодні по відшкодуванню руйнації житла. А що робити з окупованими територіями? Ми розуміємо, що там ще залишилися наші люди, є сусіди, які можуть допомогти вам зателефонувати або відзняти те зруйноване житло, що у вас є. Є органи надзвичайних ситуацій, які можуть з ваших слів скласти протоколи, а потім своїми каналами спромогтися відобразити. Або дочекатися звільнення території і таким чином податись на компенсацію, вже коли ви зможете самостійно це зробити. Дніпропетровська область завжди випереджає інші регіони щодо роботи мережі ЦНАП. На які інновації чекати найближчим часом? Адже попри війну наше життя триває. Ми очікуємо, що ми дозавершимо навчання всіх наших адміністраторів ЦНАПу по наданню першої невідкладної домедичної допомоги. Ми плануємо оснастити кожен наш ЦНАП індивідуально комплектом тонометру та дефібрилятору. І буквально сьогодні ми віддаємо кожному нашому ЦНАПу розширений перелік медичних запасів, аптечку. Тобто стандартна аптечка ЦНАПу буде розширена завдяки тим можливостям, що є вже у адміністраторів ЦНАПу. І також ми не зупиняємося на тому, що ми є. Ми плануємо до кінця року, незважаючи на війну, відкрити ще 3 ЦНАПи в громадах, які не мають на сьогодні. Це з населення менше 10 тисяч. І у нас Раївська громада вже встигла відкрити під час війни ЦНАП.
за що ми їм дуже вдячні. От, і таким чином наше сімейство СНАПів росте, росте, і ми плануємо завершити цей період, який планували за 2 роки. Дякую, що поділилися корисною інформацією з нашими глядачами. Дякую вам. А я нагадую, у студії відкритого був заступник голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Іван Начовний. Говорили про роботу ЦНАП у області в умовах війни та які послуги там зараз можна отримати.